Привіт! Приємно, що ти знову тут. Перш ніж розпочати виконання завдань, я хочу розповісти тобі невеличку історію. Мені було цікаво, що насправді означає слово «відсоток». Тобі також? Я провів невеличке дослідження і знайшов відповідь. Слово «відсоток» походить з італійської мови. Італійці говорили «процент» ще в середньовіччі, коли говорили про частину цілого. У перекладі на німецьку «перченто» означає «із ста». Кожному було дуже корисно мати для цього своє слово, тому багато людей з усіх країн використовували це слово. І оскільки так багато людей вживали його, то воно ненавмисно змінювалось знову і знову. У якийсь момент «перченто» стало словом «процент». Отже, процент і так залишилось до сьогодні. Знак відсотка ти вже знаєш. Якось дивно це виглядає. Він повністю відрізняється від інших позначок. Це тому, що знак дуже-дуже старий. Йому близько 600 років. Багато років тому знак відсотка виглядав по-іншому. А саме, він виглядав ось так. Зокрема, дуже часто цим користувалися роздрібні торгівці, які домовлялися про ціни зі своїми клієнтами. І тільки тому, що вони так часто ним користувались, у якийсь момент вони ставали неохайними. Вони писали знак все швидше і швидше. І як це часто буває, коли вони особливо охайні, знак відсотка ставав все більш косим. І в якийсь момент прийшов до цієї форми. Але поки що вистачить історії. Побачимось в наступному відео.